Родини військовослужбовців отримали житло. На Миколаївщині відбудеться один з етапів фестивалю повітряних зміїв. Доброго ранку, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. У Миколаєві 44 родини отримали житло у відремонтованому гуртожитку на вулиці Чайковського. Це військовослужбовці 10-ї морської авіаційної бригади, що до 2014 року дислокувалась в Автономній Республіці Крим. Перед гуртожитком вишикували 44 військовослужбовці. Поряд їхні дружини, діти, батьки. Вручає ордери контр-адмірал військово-морських сил Олексій Неїжпапа. Чотири сім'ї або жінок або чоловіків сьогодні отримують ордери. Вже найближчим часом для 10-ї морської авіаційної бригади ми отримуємо гуртожитки для нашої контрактної служби. Це майже 250 військовослужбовців. Я думаю, це буде наступного місяця. Да? І вже 250 контрактників 10-ї бригади теж саме отримують місця в гуртожитку. Армія рухається вперед. Армія йде по стандартам НАТО, тому що соціальний захист військовослужбовців – це пріоритет. До нового помешкання на другому поверсі підіймається Олександр Панчук. В двокімнатну квартиру заходять з дружиною та донькою. Чоловіку 38 років. Служив в Очакові, де познайомився з жінкою, потім в Криму. У 2003 році став на чергу на отримання постійного житла, але не дочекались. Після анексії Криму сім'я повернулась на Миколаївщину. Ну і також продовжуючи стояти у черзі, ось построїли вже цей дім, ну і якби підійшла черга, мені запропонували, звісно, я не відмовився. Ну, враження дуже гарні, звісно. В черзі на отримання постійного житла вони з родиною лишаються і надалі, адже це помешкання тимчасове, на час служби Олександра в військовій частині. Дружина Тетяна каже, невдовзі переїжджатимуть з орендованої квартири. Квартира велика, гарна, будемо купувати меблі і обживати житло, працювати, навчатися. Школа в нас тут недалеко знаходиться, тому ми дуже щасливі. Будинок на вулиці Чайковського, 40/1, почали оновлювати в кінці 2018-го, говорить генеральний підрядник Василь Курило. Вартість робіт не називає. Каже, утеплили стіни, дах, встановили нові вікна, передбачена протипожежна система. З цих кімнат, які були. Кімнати, які були одинальні з загальними санвузлами, ми переробили на квартири. Квартири тут одно- та двокімнатні, є квартири-студії. Все обладнано, і сантехніка, і електрика, все готове. Є опалення, люди можуть спокійно вселятись та жити. У нас було своєчасне фінансування. З боку нашого керівництва питань немає. Вони молодці, і ми також. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. З 16 травня в трьох областях України – Миколаївській, Херсонській та Одеській – стартує міжнародний фестиваль повітряних зміїв «South Wind». Перші два дні фестивалю відбудуться в селі Радісний сад, що на Миколаївщині. Про це розповіла організаторка Тетяна Безмощук. «South Wind» – самостійний фестиваль і не має відношення до щорічного фестивалю у селі Трихати. Над концепцією працювали майже три роки. Партнером фестивалю є арт-платформа «Дивина». Вони відповідають за оформлення локацій. Організатори показують, як вони виглядатимуть. Ми масштабуємо його на весь південь України. Захід, міжнародний фестиваль повітряних зміїв «South Wind» пройде у трьох локаціях півдня України – Миколаївської, Херсонської і Одеських областях. Це три локації і три абсолютно нові теми. Кожний фестиваль буде не подібний один на інший. Це буде своя тема, своя програма, своя атракція, свої декорації. Тобто все буде обіграно згідно тої концепції, яка буде на даній локації. Триватиме фестиваль два дні у кожній області. Розпочнеться він на Миколаївщині 16-17 травня у селі Радсад. Тут тематика – герої мультфільмів.
23-24 травня фестиваль відбудеться на Херсонщині у селі Широка Балка, де покажуть кайти у вигляді 3D-фігур, птахів та тварин, а морські істоти представлять 30-31 травня у селі Чорноморське, що на Одещині. Бюджет заходу за одну локацію – близько 3 мільйонів гривень. У фестивалі братимуть участі українські та зарубіжні кайтери. Гостей очікують з Англії, Туреччини, Болгарії, Франції, Китаю, Нідерландів, Німеччини, Італії тощо. В програмі концерти, розваги за участі обласних колективів, атракціони, майстер-класи. Працюватимуть фудкорти та ярмарок. Також запрошені спікери проведуть лекції на тему туризму. Представник Радсадівської селищної ради каже, на території села це перший масштабний фестиваль. Прийняти участь, прийняти цей фестиваль у себе на території і саме в Радсадівській ОТГ, то відмовити в даній пропозиції, я вважаю, як сільський голова, було просто неправильно. В першу чергу це реклама нашої об'єднаної територіальної громади. Вхід на територію фестивалю вільний. Місця для паркування, санітарні зони – все це забезпечують організатори. 19 лютого розпочнеться підготовка локацій у місцях проведення заходу. Марина Маліна, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поки це все, я передаю слово ведучій ранкового шоу «Новий день» Тетяні Макушевій. Більше новин за півгодини. Побачимось.